Понад 300 дітей з Миколаївщини та Херсонщини приїхали в Одесу, аби відчути Різдвяне диво. Усі вони отримали подарунки, осторонь не залишились і батьки, які теж отримали пакунки до свят. Що розповідали люди, які провели 9 місяців під окупацією, дивіться в сюжеті. Сьогодні свято, подарунки та вистава. А ще кілька місяців тому – танки під вікнами, вибухи та відсутність продуктів. Ці дві жінки разом з дітьми провели 9 місяців під окупацією поблизу Херсону. Кажуть, їх діти до вибухів і тривог звикли на початку літа. До цього їх майже не випускали з будинку. Я своїх старалась. Ми, своїх дітей майже не випускали з двору, з дому, і тому вони майже не контактували. Потім в вікнах полетіло, то вони вже знали, що то там танк поїхав, там БТР, вони вже так попривикали. Важко було. Нічого не звикли. Поначалу плакали, не спали, в підвалах сиділи. А потім звикли. Нині донька Лариси посміхається і радіє, бо для неї волонтери влаштували справжню різдвяну казку. Поки діти дивляться виставу, волонтери розвантажують пакунки з подарунками. Все це, що сьогодні буде, це фінансується нашими німецькими партнерами разом з благодійним фондом «Пліч-опліч». Німецька організація TMR, яка з самого початку війни предоставила, надала нам автобуси, фінансує евакуацію з тимчасово окупованих територій, з районів бойових дій. Тобто все це робиться на їх автобусах, за їх фінансовий кошт. У мирний час Карстен – підприємець в Німеччині. Та з першого тижня повномасштабного вторгнення РФ до України, коли в новинах показали біженців на кордоні, вирішив, що може і мусить їм допомогти. Нині він в Одесі спеціально, аби влаштувати це свято. Ця ідея з'явилась у нас у вересні. Тож 3 місяці підготовки ми зв'язались з нашими друзями в Одесі пліч-о-пліч, Олег та команда, і запитали, як ми можемо влаштувати це. Яке приміщення ми можемо орендувати і розмістити там 300-400 людей з зони війни або звільнених територій, аби влаштувати для них гарний день. Таке масштабне святкування волонтери пліч-о-пліч влаштовували вперше. Проте, сподіваються, не востаннє. Івана Грасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.